якою б не була складною ситуація, діти завжди чекають на диво і хочуть хоч трішки поринути у свято. Малеча, яка разом з батьками залишила рідні домівки та знайшла прихисток у Смілі, вирішили порадувати місцеві підприємці. На справжнє святкове дійство вони запросили хлопчиків і дівчаток у свій ресторан «Ані». Я вас вітаю. Що хотіла сказати, що побістріше закінчиться війна, і ми вернулися в наші ранішні дні. Важко, тяжело, але ми це побідемо. Ще раз праздником, ми постарались, як могли, і бізнесмени соединились з нами. Праздник має бути добре, без подарків ніхто не залишиться, все буде добре. Раді вітати в цьому прекрасному закладі батьків, дітей. Сьогодні велика когорта наших гостей приходить з сьогоднішнього нашого міста. Я сподіваюся, що ви будете мешканцями нашого міста. Я всіх вітаю святами. Тяжко переключати дітей. Сьогодні буде організоване прекрасне свято. Дійсно сказала Рая Крафікович, що жоден не залишиться без подарунків. Я дякую за прекрасну ініціативу сім'ї Рая Крафіковича, Арсена Райковича, за те, що організували таке свято. Дякую бізнесу, який долучився до організації цього свята. Тому всіх з новорічними святами. Ми обов'язково переможемо. На Україні буде мир. Нещодавно ми святкували День Святого Миколая Чудотворця, Різдво Христове, новорічні свята, Різдво Христове на східному обряду у нас попереду. Я хочу щиро привітати кожного з вас з усіма святами прийдешніми також і сказати, що ми маємо бути сильні і маємо мати віру. Віру, перш за все, в перемогу, у наші Збройні Сили і в те, що все обов'язково буде добре на нашій українській землі. Бо ми цього варті, ми цього заслуговуємо. Хочу також подякувати організатору основному, це Араю Крафіковичу та Арсену Араєковичу Мокритичанам, які завжди займаються благодійністю і того його стану не втомлюються. Ми всі спільно одна велика команда. Але наші ініціатори сьогодні придумали іще одну прекрасну річ, зібрали бізнес, так, який склався коштами, думаю, пізніше кожного перелічать. І ці кошти також будуть сьогодні в якості лотереї роздані учасникам нашого прекрасного заходу. І ще раз кожному бажаю міцного здоров'я. Дітки, вірте у диво, воно обов'язково станеться. Слава Україні! Як і годиться на святі, спочатку гостей почастували. На фуршетних столах було все те, що так любить малеча. Поласувавши досхочу, дітлахи з задоволенням включились у ігрову програму. А підніміть руку ті, хто грає в Майнкрафт. Так, нічого собі, оце ви класні. Так, я дивлюся, ви всі тут такі наряджені, всі такі гарні. От, ви вже, я сподіваюся, наїлися, готові? They want.
То що, отримаєте подарунки, як ви думаєте? Заході взяло участь 130 дітей з родин зі статусом внутрішньо переміщених. Завдяки небайдужим підприємцям, що долучились до збору коштів для підтримки переселенців із маленькими дітками, ніхто із них не залишився без подарунка. Під час лотереї у кожного з учасників свята була можливість виграти чи грошовий сертифікат, чи можливість займатися у якихось творчих студіях, чи відвідати салон краси та інше. Завершилось святкове дійство феєричною дискотекою.